Хмельницький автовокзал номер 1 на табло червоним виділені рейси, які відмінили. Серед них Хмельницький-Тернопіль та Чемерівці-Вінниця. Оксана Доленкова їде у Хмільник. Розповідає, купила квиток вчора, але рейс відмінили. Гроші за квиток повернули. Зараз показує другий. Автобус відправлятиметься об 11 годині 5 хвилин. Я встигла, звичайно, на 7:30 у мене був рейс, але він був відмінений. Попередньо я брала квиток вчора. Причину мені не пояснили, і я чула, ще було багато рейсів відмінено сьогодні. Причини теж не можу пояснити вам. Так що приходиться от майже півдня сидіти і очікувати наступний рейс. Якщо якогось рейсу немає, то, звісно, я об'являю, якщо продані пасажири. Місцевий житель Сергій Марук каже, їде в гості у Тернопіль. Його рейс перенесли. Хмельницький, Тернопіль, я не знаю, не розказали, чому перенесли. Мав бути коли? 10:50. А сказали, що де аж в першій годині. Як розповів телефоном голова громадської організації «Подільська асоціація автомобільних перевізників» Микола Головатий, пов'язана відміна рейсів із постановою Кабміну, яка дозволяє регулярні регіональні перевезення, якщо пасажири та водій мають документи про щеплення від ковіду та негативні ПЛР-тести. Як зазначив Микола Головатий, процедура перевірки водіями цих документів не врегульована. Пасажирів стало менше, деякі не мають документів про вакцинацію. Водій повинен був перевірити, а не мав повноважень перевіряти. Ми за кордон їдемо. Вони зарані попереджують людей, що треба сертифікати, треба вакцинацію. І ніяких проблем у нас немає з фірмою. А водії саме що мають? Вакцинацію. Проще простого, бо лишні гроші на вітер не викидаємо. За словами Миколи Головатого, деякі рейси перевели на обслуговування в межах області. Вони були відмінені, а деякі просто частково відмінені, що переведені на факультативне відправлення там один раз в 2-3 дні. Чемерівці, Тернопіль, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Івано-Франківськ, Хмельницький, Луцьк, Чемерівці, Вінниця, Чемерівці, Київ через Хмельницький. Як зазначив Микола Головатий, через відміну стало більше нелегальних перевізників. Відзавтра, за його словами, тільки пасажир нестиме відповідальність за наявність документів про вакцинацію від ковіду чи негативних тестів. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.